Ну, тріщини, якщо є, то відносно невеликі в таку засуху. Як... Соня впускає другу пару, сімідольки вже відійшли. Люди нічого не робили, зібрали зернові, побризгали бур'ян і на наступний рік... Це якісь чи тяжелі метали, чи порівняння. Ось, видно, стерня, тобто ніхто її нікуди не дівав. Тобто оце спробувати знайти двойники, тройники. Це аномалії цього року. І кліщ, і оці сходи затримані, то все. Якби все поле таке було. Ну, зліва точний висів John Deere. Оце таке страшне все. А це, виходить, ми сіяли соняшник по соняшнику. Поле це не наше, це наймане було поле. Ну, сам факт, що тут ось є кусочок класики. Зразу видно, де сівалка ось пройшла. Чітко видно. Заходить, так? Да? Заходить все це. Ну, я маю, що тріщини видно. Ну, це таке діло. А тут, виходить, да, були тут дуже важкі невзійшло, сходи. Багато совка з'їла. Ну, в принципі, оце посів сівалкою, але це при мінімальній нормі. Скільки він тут ставив? 50 тисяч, навіть трошечки менше. Навіть менше. За те, що совка прорядила, 245 тисяч, це дуже... Ну, людина подумала, та сівалка тут не сіяла. Ну, вона сіяла, потім не пересала, потім почала сіяти. Тобто. А це такі погодні умови, і це, в цьому році це стандарт. Ну, взагалі це не найкращий приклад, не будемо довго затримуватись. Це соняшник по соняшнику, до речі, посів. Тут не було забивання анкерів при посіві. Тут один плюс, ну і навіть зараз, Сереж, диви, тут нема тріщин. Ну, тріщини, якщо є, то відносно невеликі в таку засуху. Як показує, там взагалі все руку можна засунути. Тапок. Тапок, так. Тапок. Це ми зайшли з гіршого краю, це щоб вам показати, що навіть в гірше... Які, так, да, бувають умови. От, рядом, це ж кажу, це сіялка John Deere сіяла. І там в рази гірше, ну, там гірше того, що технологія така, скажімо. Там не сівалка винувата, там. Так, да, я розумію. Сіпалочки Аверсагро соняшника. Є розгорнутий рядочок. Складує сівалочка. Так, ось перший. Приблизно через метр другий. Третій. Четвертий. Соняшничок пускає другу пару. Сімідольки вже відійшли. Шелуху викинуло. Починається вже невеликий паянець. Так, йдемо далі. Далі в нас просівчик. Наступна рослинка. Приблизно через метр наступна. Наступна. Раз, два, три, чотири. Далі немає, але зато є в сусідніх рядочках. В сусідніх рядочках. Їдемо далі. Єсть. Єсть. Ну і так. Такого плану у нас сходи. Рядків практично не видно, потрібно тільки придивлятись. Але сівалочка більш-менш свою роботу виконала. Чекаємо на дощик. Густота сіяли 60 тисяч. По факту зараз схожих приблизно 5 штук на метр квадратний, тобто приблизно 50 тисяч. Містами є, звісно, ще 45, але там де-не-де з-під соломи ще проривається соняшник. А зараз ми через посадку там перейдемо, там вже буде посів соняшника по стерні. Пшениця, так? Так, да, прямо по стерні люди сказали, ну як, ваше таке поле не наше, але цікавий дуже досвід по тій причині, що люди нічого не робили. Зібрали зернові, побризгали бур'яни, на наступний рік
Молодці. Сказали, що треба, щоб ви нам оціяли. Економні. Так. Да. І ми в них найбільше промучились. У них соняшник виглядів, ну не знаю, ми вже давненько в них не були, але виглядів найкраще. Тому що солома все закрила. У них проблема дуже поле забур'янене. І там ми ми три рази боролися з бур'яном. І... Ну, я вам хочу сказати, я бачив соняшник, от тільки що ми їхали на деякі поля. Ну там взагалі він вже доходить. А це я бачу, що... Ну це край тут навіть нема смісу. Обраток, бачите? Ні, я просто бачу, він ще живий. Дивіться, яка задача. Посадка. І возле посадки дуже погано. Так. Дуже погано. От скажіть, ти ж ми бачили соняшник? Так, да, там що? Взагалі вже доходило. А в прошлому році, там, де ми сіяли в себе покровні культури, і там, де вони були кращі, зараз і соняшник кращий. Покровні культури, я вам взагалі хочу сказати, що і мною недооцінювалися, і багато фермерами недооцінюються, ну, може, і наразі, але я думаю, що це зміниться. Видно, наскільки різнобій. Один більше, раніше зійшов, це... краще вкорінився, а один трохи пізніше. Тут різниця, цей соняшник. Ходив не менше 3, а то й 4 тижнів, а деякий соняшник зійшов пізніше, ніж через місяць після посіву. Так, а де вам, Сереж, поворот? Так, трошки вон далі. Далі. Ну от зараз повертаємо направо, тут буде приклад класичного соняшника, який теж раніше посіяний, начебто краще підготовлений ґрунт. Ось згору пластики грунт. Це на цю свалку. Ні, це не масується, а сюди перейдемо далі. Це пластика, як для порівняння, що теж з краю, бачите, немає. Просто край. Виходить, що... Далі. Тобто тут же ж був посів. Да, тут все було, але... І зверніть увагу, через просіку дув вітер. І ось. Продуло. А, продуло, точно! Немає вже. Оце ви правильно підмітили. А потім в відео на TikTok показують цей пісок, магнітом отак проводять, а він отак весь як. Що це таке? От треба цей момент ізучити. Бо... У мене знайомий, я приїхав на машині, якраз тут був. Так, ну... Коли одна з бурь була. І він ходить там щось в мене під дворниками, каже, провів магнітом, а воно все зібралося. Ти бачиш, що не хочеться? Я не знаю, що це. Ну, все класика, бачиш, тріщини пішли. Хоча соняшник хороший. От всі, хто в цьому році посіяв раніше, виграв, да? Вони да. На цю пилову бурю, мабуть, не попали, або соняшник. Мені просто... Серьоз, не так в реакції ще війшов, не було так багато дощів. Може, не так, так. Да. Це в ґрунті розпливалося. Соняшник взяв ще ту влагу, яка... Засіла, так? Да. Ну, хоча аномалія цього року, да? Ось соняшник і ось стоїть. Да. Ну, один посів в один день, один сорт. Ми зразу думали, посадка забрала влагу. Думаємо, це все посадка. Ну, такі самі пліши є. Це все посіяно сівалкою вже ми сіяли. Ага. Да, тут є. Ну тут значно більша густота, люди захотіли. Ні, тут же ще саме головне, що є проблема іменно на цьому полі. Це падаль. Вони, у них був грандстаровський соняшник і грандстаровський. А ось борозда, видно? Ну це те, що ми казали, що коли було дуже влажно. Це волого було, ми заїхали волого. Після дощу. І от після... серйозного висихання. Як тільки... Ого. Ну це вже зараз воно тріснуло. Я понял, вже так, пішло далі. Тим не менше, місцями от є такі нюанси. Ну, а ви маєте на увазі, що тут було падаліці, да, багато? Так, да, оце в цьому соняшнику, якщо розібратися, то тут... Ну, зараз надо, можна внутрі зайти, але він вже вимахав, звісно. Я відео знімав тут. Все, видно, стерня, тобто ніхто її нікуди не дівав. Ага. Тобто оце комбайн як убрав в минулому році. Це під пшеницю, да? Під пшеницю, так? Ну все, це наша сівалка, так? Вашою сівалкою. Ось так,
Це не допрацювання, не закрито. Видно, де прорізані? Видно, десь пропадається. Угу. Десь пропадається. Десь, де чікен закатав краще, там немає. Волога з'єдналась. А десь, де не закатав, там тріщина залишилась. Ось отсюди хорошо видно. Класика зараз посіяна раніше, вона цвіте вже, ага. А цей тільки-тільки починає. Ну тут скільки тут поле? Ну тут єдине, що можна подивитися, 9 гектарів. Це видно розстановка. Це 9 гектарів засіяно. Да, тут є, наприклад, оце більше всього, що це падаль попадається, бо люди з не угадали, скажімо так, з агрономією трошки. Це, ну, задача самого посіву. От спробувати знайти двійники, тройники. Це буде досить сложновато, я думаю. Установка є, як не десь кучу. Це така ідея, щоб не рядок, а в установку. Ну, сплошним ти маєш. Ага, так. Ну, давайте дуже не затримуватись, поїдемо на наше поле. Це там воно саме характерне. Ну, ти бачиш, вже гусінь є. Соня сьогодні сидить. Це ж воно їде. Виїдає вже. Де? Вони були. Та відразу ж убрали соняшник, перебили палку і посіяли. Люди не кормили, нічого не робили. Взяли урожай. Да, вийшли на мінімум, але осталися з урожаєм. Це пшениця. Да, це пшениця. І в нас так само ж ми зібрали пшеницю і зараз. Ну, до речі, тут же ж теж посіяно було. Да, тут оце аномалія теж в цьому году. Тут оце ж було посіяно, те ж саме, що і тут. І тут навіть влоги були тоді більше, бо бачиш, аж трішки тут не посилали. Біля посадки була волога, все влоги було. І ми ж одразу думаємо, ну це ми, коли бризгали, хімією на краях приостановили, воно придавило. Все це. Ну потім рядом класика, взагалі нічого не бризав, в нього так само немає. Це аномалії цього року. І кліщ, і оці сходи затримані, то все атмосфера дає. У нас рядом поле було з ріпаком, то, звісно, кліщ нам дав прикурити в цьому году добряче. По пшениці в цьому році, зрозуміло, що ні в кого рекордів не було. Ми зібрали по 30, ну, грубо говоря, по 35 центнерів, тобто, якщо бути там точним, 34. Свої затрати ми закрили, хотіли. Понятне діло, що більшого урожаю, але вона в цьому році із-за ранньої весни вона практично не кущилась. Ось тут, да? Це її була така. Ну це не наша, ну ага. У нас така сама, ми зараз побачимо, це людям ми сіяли. Це ми тут теж все убрали. Видно, що строчечка є, кущення не було. Тут слабенька була. Ну тут це зараз, це не показательне поле, тому що... Не від посів. Там посів був дуже класним, рівномірним, сходи в один день. Дуже сподобався. Скажу так, кому ми не сіяли, хто не бачив наші поля, ні в кого не було жалоб, по рівномірності добре. І от мені сподобалося, ми з братом балакали розгортачі рядів. Я кажу, а чого хлопці не зробили їх на паралелограмі теж? Ну, ага. Вроді було б класно, воно взагалі ідеально. А потім ми побачили, що воно наоборот виравнює поля. Де? Тобто, де не треба, він не працює, а де горбочок, хватає, він хватає, прибирає. І, відповідно, ми вже там, де будемо проводити третій або четвертий посів, ми чуємо, що поля рівніші. Де? Ну, ми оце як сіяли, оце, що по стерні, угу. Що ми саме більше боялися, ми заїхали сіяти, а нас забиває анкера. Да, пірає. Ми починаємо пускати сильніше розгортачі. І в нас розгортач пригортає ж сусідній ряд. Ну, накидає. Ну ми такі вже так переглянулися, ну а що робити, сіємо далі. То ми посіяли, а в сходи нормально. Получається, ну, солома не являлась якоюсь там прям проблемою такою, що це. Ну я вам хочу сказати, да, з анкерами я теж, коли перший раз. Ну тут треба, я ж говорю, це трошки доопрацювати. Це також буде враховано, я думаю, що ви побачите покращення. Ну, а зараз поїдемо. Ну, а кітон я все одно вам дам. Ну, хочете, не хочете, попробуйте. Ось павутинки його.
І тут як придивитись, то він там ще й бігає. Це все, що ви купували ці препарати, так? Да? Так, да, препарати не допомогли. Все це листя, що побите тут від краю, це все кліщ. Тут гектарів 10, так? Да? Так, 10 гектарів. Це ліса, виходить, там була і ну, зараз ми зараз зайдемо. Теж є нерівномірності, що є малий, є великий. Ну, це ми зараз в гіршому частку. Ну, це не самий гірший соняшник, який ми бачили в цьому році. Того, ми ждемо він зараз. Звернути увагу, що там, де новотіл вже декілька років, тріщини менше, ніж там, ніж там, де перший це ж рік. Тут були сідерати в нас в прошлому році, це ж ваша сівалка, і ми тут тренувалися сіяти. Це, ну, Сереж, може давай на стерню вийдемо, так пройдемо туди до... Да, це ми просто, щоб ви побачили, що... Да. Як... Що можна зняти відео і сказати, а ось все, все, так погано. Багато про ну, прогал. Хоча він тут, я впевнений, що він тут був посіяний, він просто не збільшений припас. Ну, на таких. Ну, навіть якщо десь двійники і знаходяться, десь двійники знаходяться, ну це, я ж кажу, ми ось тільки що пройшли. Бо ми боялися, що буде дуже багато двійників і тройників. І їх не так багато. Коли ми почали прокручувати катушки, поняли, що це буде. Плюватися, ми думаємо, є, треба щось до цього доміняти. Чомусь це була цукеря посіяна з горохом. Теж можливість вашої сівалки. А ви сіяли прямо в один рядок? І горохи, так? Да. Ну тільки горуха давали там. Ми, виходить, на одну заправку сівалки два мішка гороха. Тобто він у нас на метр десь одна-дві попадалися горошини. І ми, щоб ви розуміли, те, що ми взяли 35 центрів з гектара, по тому, що ми вложили по азотним добривам, по всьому, ми дуже досить зекономили. Ну, от справа, в принципі, вже можна реально бачити, як сіє сівалка. Так, міняється вже трошки. Тобто, картина, тут да? Розстановка оце вже та, що, тому що тут чим ближче до ставочка, більше вологи, раніше рівномірніші всходи були, і відповідно видно повністю посів такий, який він. Ти зараз в Німеччині популярно, вони сіють пшеницю в один ряд, а тут сіють горох чи сою. Пшеницю, горох сою, пшеницю, через ряду. Я не маю постійно бачили, що й косить. Я пшениці збираю, а внизу зелень залишається. Навіть корж зараз оцю 12-метрову сівалку, бачили це нову? І він цю опцію прямо вів в однорядну сівалку, щоб через 250 сіяти. Ну, можемо зайти. Да. Так, давай трошки пройдемо далі. Ще далі трошки. Ну, можна далі. Тут чим далі, тим краща ситуація. Бачите, і вищий сам соняшник, і цвіт більш насичений, тому що він і раніше взійшов. Так, заходьте, да, можна зайти подивитись рівномірність. Виповнений, а да, далі, якщо піти в самий низ, то там можна сказати, що там дуже хорошо. Оце розстановка прямого посіву, сплошного посіву, правильніше. Тут ще вже й головочки будуть. Якщо сказати, що сильно там треба нам прям точна розстановка. Це в нас скільки тут, Слав? 1050, мабуть, да? 55. Сіяли ми почти 60 тисяч. Ну, схожих було ну, менше. Схожих, і так як у нас тут в цьому році зайці тут, звісно, своє діло робили. Ну, тобто розстановочка, в принципі, немає. Ну, кожна рослина має простір для росту. Кожна рослина, в принципі, тут тропа такий.
Це сліди, мабуть, від трактора оприскувача. Тут можливо те, що пішло крило вліво і крило вправо. Зрозуміло. Ну і далі, наутилість натура, тріщин менше. Регенеративне землерубство – наше майбутнє, правильно? Це так. Да. Ну, я пробувати, що зараз може десь двойника знайти, що таке, або тройника. Ну, я скажу, що навіть якщо взяти, що здвинуть їх на 70, тут будуть ідеальні рядки. Ну. І тепер зверніть увагу, що де кліщом не побито, то і в таку спеку навіть ну, і рослина, ну, така, перша десь пара там відсохша, а далі, якщо подивитися, де кліщ побив, відповідно, листя сохне, де кліщ не побив, ну, тут він є, ну, ось, да, рослина жива, навіть нижній самий ярус, таку три тижні без дощу 40 градусів, вона ціла. Витримало такі навантаження, так. Да. Останні тижні це був взагалі екстремальний. Ну, що, наприклад, як взяти, що... Ну ми продовжуємо вдосконалюватись, правильно? Так, да. Це найголовніше. Ну ось трошки пройде видно ряд, да, там, ну так, відкрийде місцями більш на поворотах, де чікен зміщався. Не вистачає, да, трошки за цим? Так, кстати, ми пробували сівалкою. У нас там таке невеликий кут повороту. Так, невеликий. Думаємо, ну будемо заїжджати, не будемо піднімати лишній раз. То де заїжджали, а оце, до речі, бачите, це прикладка проходила ж трошки в стороні. В стороні. Оце кози з'їдають вершок. Да, це нас тут. Нас тут гуляють козочки. Дикі. Охота заборонена. Зараз охота заборонена, зараз зайців, кози. Ми ще й пасіку поставили отам в цьому році. А ми бачили червонокніжну птицю тут, така з хохолком. Та тут зараз... Розвелося живно, це нормально. Щас, для тварин да, тут щас з фронту сюди перебігло багато живності. Так. Нас хватає. Ну а так... Ну оце розстановка сівалки. Да, реально принципі, тут... ми чого боялись, що будуть пучки, будуть дуже великі прогалини, десь ще щось. Ну, а так, ну, ось їх, як раз, такових... два, три, чотири, ось розстановка є. Да, тут, наприклад, немає. Ну, яка проблема, якщо ось цього починається раз, два, і отак як глянуть, дійсно сплошний посів, немає простір для рослин є. Навіть якщо взяти десь сівалки, щось знайти. Треба поїхати вам на той, на генеративне землеробство, поділитись досвідом наступного разу. 23 серпня. Єдиний мінус, що той, що взійшов пізніше, оцей реально взійшов, а цей взійшов через 2-3 тижні. То він трошки відстає. Це питання ж не до сівалки. І, я ж кажу, у нас в балці завжди соняшник був кращий. З цими пильними бурями, чи з воєнними діями, чи з чим, бачимо, що... Трошки гірше. Гірше і... Є, скажімо так, питання, але це до технології, це не до... Опадки нема. Ти хочеш знайти, де зараз волога? Зараз, мабуть, не знайдемо тут. Верхній шар твердий. Це тільки треба я могу копнути. Дати. Три неділі 40 градусів, тут, мабуть, ножичка буде. Ні, тут не доберемося так. Ну так. Ні, ну по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну, коріння все одно добралося. Коріння добралось. Судячи з того, що нижній ярус сплошну не відсох. Не відсох, так. Да. Коріння до голови добралось. Це... А наскільки коріння відсовано, тобто воно п'ять не падали, це десь воно так? Це, як то кажуть, проблеми гібридізації. Тобто це дійсно попадається... В посівному матеріалі. Вони ж, це ж гібрид соняшний. Я ГМО. Соответственно, в ньому є збої. Збої теж, так. Комбайн покаже? Так, комбайн покаже. Ми в цьому році розуміємо, що рекордів не буде по тій причині, що любу культуру візьми з пшениця, мінімум мінус тона з урожаю.
ріпак мінус 100 на зурожаю. І соняшник це не виключення буде. Я думаю, мінус 100 на зурожаю буде просто із-за погодних умов. В нашому випадку саме головне, що якщо ви, може, бачите, помітили, там стерню проїжджали, вже її пахають. Я, ну, якраз з братом Балатаєм, я кажу, що цей фермер затратить ту дістопливо, як ми затрачуємо на весь рік, а він зараз затратить на один гектар за раз. Наш вуглекислий газ в атмосферу. Ця біота вигорить там, якщо ще дощ не пройде. Ну, генералізацію нічого не зміняв, він своє в тому возьме. Ну. Ну, бачиш, Слав, лобода скрутилася. Слав, лободу покрутила, значить, потихеньку. Там тут, дивись, там де менше. Ну да, вже починає відсихати. Засихає, так що скоро тут буде. Можна заїжджати сіяти. Коктейль засіяний. А що буде засіяти? В основному стараємося засіяти гірчицю. Це одна основна задача. Ага. Гірчиця гречка. Гірчиця дуже класно бореться, не буде амброзії. Це найстрашніший конкурент, ми замітили. Да. Солку хорошо. Солку хорошо ганяє. Плюс ми плануємо сюди внести вапно, бо по аналізу ґрунту у нас тут трошки закислені ґрунти. Тобто ми, щоб не румом там розбрасувати в осінь, ми зараз разом із федератами... Да, ми зараз з посівом внесемо і добриво, і будуть... Ну, розчілачуємо. Да, майбутній врожай вже буде заложений вже з осені, а не так, що там якісь... Плюс додамо горох у нас, плюс там кукуруза. Ну це обрати, це вже буде так, як до коктейля основного доповнення. Бобові додаємо, да, бобові додаємо. Азотом наситить ґрунт. Ну, основна задача це гірчиця, чорна гірчиця, жовта. Там попадеться ріпак, як завжди. Ми кожен раз купляємо у них цю смісь. Ми їм дзвоним, кажемо, а що у вас хоч за ріпак? Зимуючий, не зимуючий, на його брати, там ріпака у вас бути не може. Ну, він є. А після плануєте тут? Тут буде два варіанти. Або соя, наші, це ще ось через поле. Ага. Да, до речі, що ми на посів сої... Так. Тобто в нас тут або соня, або розділяємо поле соня і соняшник. Соняшник у нас вже рука набита, вже ми сміло зможемо. До речі, по соняшнику плануємо горох. О. Да, тут, кстати говоря, у нас плани горох. Ну це вже ближче і... до зими. Там, ви зимуючий плануєте? В ноябрі. Да. Тільки обираємо соняшник, палку перебили, заїхали горох сіяли. В Словакії чомусь сіють... Ярик. Січні, в лютому, поняв? Ну, в них трошки там, може, м'якіший. Ну, ми як горох сіяли на сідерат, що ми побачили, що якщо він малесенький, він зимує прекрасно, якщо він переростає, він дуже сильно впливає на нього холод і мороз. А сою коли плануєте збирати на дому? Соя, та ще, я думаю, вона зараз, ну, так ми заїдемо глянемо, там ще її надо. Вона ще зелена. Да, вона ще зелена. І що, ми зараз прийшли до соняшника, і нижчий. Да. І цей, то есть, хоча балка тут завжди був від... Так, доброго ранку, Аверсагро. Збираємо соняшник, посіяний вашою сівалочкою. Ось так він виглядає з комбайна. Суцільний посів. Посіяно було 55 тисяч, схожих. Приблизно 45, якщо не менше, може навіть 42. Технологія ноутів. Саме основне урожайність. Да, урожайність бункер показує в нас приблизно 20 центнерів. Якщо будь точно, наверно, до 20, ну, вже покаже на вісах це все. На себе я понапишу.
як вивезу. Так, в головній ролі в нас Сережа. Косе просто ідеально. Якщо врожаю не буде, в сусідів докосим. Так, поле досить чисте. Є місцями бур'ян, але це в допустимих межах. Готовність на посів горуха. Паличку дробимо і як тільки сезон будемо відсівати горох. Так що чекаємо на продовження, або як то кажуть, далі буде. Якби все поле таке було. Так, да, аби все поле було весело. Ми ще підождали, хай би сон бачить. Це точно.